Прогноз погоди на п'ятницю, 1 грудня. Схід сонця 7 година 15 хвилин, захід 16 година 6 хвилин. Місяць у Тельці, 14-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 11,8 в Миколаєві був зафіксований у 1992 році, а найвищий – плюс 12,8 у 1947 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 1 грудня 2017 року в Миколаєві та області протягом дня протримається хмарна погода. Вранці йтиме дрібний дощ. Вітер південний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 75%. В Миколаєві нічна температура плюс 10 градусів, а в день плюс 12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 9, плюс 11 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 11, плюс 14 градусів.